Любопільське відділення зв'язку давно потребувало не те, щоб поточного, але головне капітального ремонту, який нарешті став можливий. Відновлення або заміни потребували стіни, стеля та підлога, розповідає секретар місцевої сільської ради Тамара Іванівна Ковтун. Ми звернулися до фонду Ставніцера, і це наші давні друзі, і допомагають нам у будь-якій ситуації. І приїхали майстри, нам підказали, як це добре зробити і правильні меблі для відділення зв'язку. Фахівцями були зроблені виміри, і через декілька тижнів меблі для Любопільського відділення зв'язку були готові. Ще залишилося встановити жалюзі та вмонтувати світильники. Комфортні умови і працівників, і мешканців села Любопіль і Ранжеве, які приходять оплачувати свої комунальні послуги. Тут у нас працює і відділення банку, можна зняти гроші. Це для наших пенсіонерів це необхідно. І преса приходить. Незабаром після закінчення ремонтних робіт Любопільське відділення зв'язку буде відкрито.